Температура, кашель, який триває понад 3 тижні, дискомфорт у грудях та втрата ваги – це одні з симптомів туберкульозу, які не можна ігнорувати. Симптоми туберкульозу найчастіше – це температура, яка піднімається до між 37,2-37,5, коливається більше 7 днів. Кровохаркання, сухий кашель, який длиться на протязі 2 тижнів і не закінчується, різке потовиділення, особливо в нічний час. Погане самопочуття, втрата ваги тіла безсимптомно. Більшість такі симптоми повинні насторожувати пацієнтів, і якщо вони це замічають за собою, то в першу чергу вони повинні своєчасно звернутися до сімейного лікаря. Туберкульоз – це хронічне інфекційне захворювання, збудником якого є мікобактерії туберкульозу, також відомі як палички Коха. Зараження відбувається повітряно-крапельним шляхом. Найчастіше вражаються легені хворого, а в разі позалегеневого туберкульозу можуть вражатися інші органи. Зокрема, кістки, шкіра, очі, оболонки мозку, нервова система. Туберкульоз – це взагалі тяжка хвороба. Більшість зазвичай хворіють люди з тяжким послабленим імунітетом, люди хворі на ВІЛ чи СНІД, люди, в які мають тяжку алкогольну залежність або стійку наркоманію. Щороку 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця дата обрана не випадково, адже в цей день у 1882 році Роберт Кох оголосив про виявлення бактерії, що спричиняє захворювання. Відтоді було відкрито шлях до діагностики та лікування від туберкульозу. Україна посідає 7-е місце по боротьбі з цією хворобою серед країн ЄС. Для цього спрямовані багато заходів профілактики боротьби з туберкульозом. Наприклад, один із них – це соціальна профілактика. Головним завданням соціальної профілактики є поліпшення соціально-побутових умов життя нашого населення. Ще одним з видів профілактики є санітарна профілактика. Її основна мета – попередження інфікування здорових людей, а також способи зробити безпечним контакт з хворим оточуючих його людей в побуті і на роботі. Важливою складовою частиною санітарної профілактики є проведення соціальних, протиепідемічних та лікувальних заходів у вогнищі туберкульозної інфекції – в сім'ї, оселі хворого на туберкульоз. Також виділяють неспецифічну профілактику. Для активного виявлення хворих на туберкульоз на ранніх стадіях захворювання щороку дорослому населенню старше 14 років проводять флюорографічне обстеження. Найефективнішим методом профілактики захворювання є вакцинація БЦЖ, яку роблять дітям в 3-й-5-й день життя. А також дотримуватись здорового способу життя, адже хвороба розвивається швидко у разі послабленого імунітету, наголошує лікар. Потрібно пам'ятати, що перш за все ми повинні дотримуватися здорового способу життя, раціонального харчування, уникати стресових ситуацій, уникати перевтоми, тобто старатися зміцнювати свій імунітет. Якщо ви помітили у себе симптоми туберкульозу, варто негайно звернутися до сімейного лікаря. В такому разі вилікувати хворобу буде простіше. При перших симптомах будь-якого захворювання людину це повинно бути насторожувати, і вона завжди повинна в першу чергу звернутися до сімейного лікаря. Коли це на початку хвороби, то завжди можна допомогти цій людині при тяжкій і наполегливій праці лікаря і пацієнта.